Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостої святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелії від Луки. Одного разу війшов Ісус у Капернаум, а був там в одного сотника слуга хворий, що мав умирати. Він був дорогий для нього. Почувши про Ісуса, він послав до нього старших юдейських, благаючи його, щоб прийшов і врятував слугу його. Прийшли ті до Ісуса і почали наполегливо його просити, кажучи: «Він достойний, щоб ти йому зробив це. Любить бо народ наш і збудував нам синагогу». І пішов Ісус з ними. А як він уже був недалеко від дому, сотник вислав друзів, щоб йому сказати: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Тому я не насмілився йти до тебе, але скажи лиш слово, і слуга мій видужає. Бо і я, чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою і кажу одному: «Іди», і той іде, а іншому: «Ходи», і той приходить. І слузі моєму: «Зроби це», і той робить. Почувши це, Ісус здивувався і, обернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: «Кажу вам, що в Ізраїлі я не знайшов такої віри, і коли посланці вернулися додому, знайшли слугу здоровим». Сьогоднішнє Євангеліє справді є дуже цікаве. Ісус, який є завжди в дорозі, є в місті, входить до міста Капернауму. Хворий слуга римського сотника, слуга, який не здужає, але є дорогий для сотника. І врешті ми бачимо юдеїв, які є приятелями, для яких цей сотник насамперед став приятелем, які сталися також і для нього приятелями, побачивши те добро, яке він зробив для юдейського народу, вибудував синагогу. Потім бачимо також друзів, які слухають сотника і виходять на зустріч Ісусові. Насправді, сьогоднішнє Євангеліє можемо назвати «Віра як зустріч». Ісус проходить через міста, проходить в нашому сьогоднішньому Євангелії, це є в Капернаумі, і кожен підходить до нього із своєю вірою. Але насправді подивогідною є віра сотника. Напевно, відразу згадуємо Авраама, який чує голос Бога і виконує те, що Бог каже, залишає землю батька, йде в землю, яку Господь вказує. А тут маємо інше. Тут маємо сотника, який роздумує над своїм життям і бачить, що порядок, який є в його житті, є порядком, одночасно порядком віри. Так як він командує воїнами, так само вірує, що і Господь це може робити. Тому слухає слово і виконує. Ось чому Ісус захоплюється його вірою. Він є той, хто ще не знає Ісуса, не бачить Ісуса, але вже в нього вірує. Вже готовий своєю вірою пуститися в дорогу. Тому що віра є завжди дорогою. Крокувати з Господом в щоденності. Відшукувати його в щоденному житті. Вміти збагнути також, що слово Ісуса є тим, яке зціляє. Так як ми, кожного дня слухаючи Євангелії на літургії. Свідомість того, що промовляє до нас Господь. Своїм словом очищує нас з наших гріхів. Своїм словом нас зціляє, своїм словом подає нам надію, своїм словом вказує нам шлях. Тому Корнелій, цей сотник, який вибудував синагогу, сьогодні для нас є притчею, який показує, добре приглянувся до свого життя і вмів уже у своєму житті побачити цю зустріч з Ісусом, хоча і не зустрівся, і не побачився з ним віч на віч. Але був віруючим. Господи Ісусе, ми також Тебе шукаємо в нашому щоденному житті. Часом хитаємося, не завжди з увагою слухаємо Твоє Слово і неналежну шану йому віддаємо, не завжди свідомі того, що це Ти до нас промовляєш. Але і до нас промов Слово.
щоб наша душа зцілилася. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.